Окей, думаю, це вже всі. І так вас багато прийшло. Сьогодні у нас останнє заняття по реакту. І сьогодні ми нарешті доробимо те, що ми мали доробити. Решта, звичайно, ви будете робити самі. До речі, ми так подумали з Юрою, що думаємо, вам 2 тижнів буде достатньо на те, щоб доробити все, що вам залишилось. Відповідно, що встигнете, то встигнете. Буде ось так воно. Дизайни ми решта докинемо десь завтра. Я дуже сильно надіюся, що завтра ми докинемо решту дизайнів, які залишились там нам. Якщо будуть у вас якісь питання по тому, який взагалі UX має бути в апці, що має відбуватися і так далі, перш за все, я завтра розпишу, тобто все детально, все, що ми не пройшли на курсі. А по-друге, ви можете завжди мене запитатися, типу, що має відбутися, або може відбутися, коли відбудеться такий кейс, і такий кейс, і так далі. Тобто це все ви просто мене уточняєте, якщо з тих 100 опису, які я завтра закину, буде неясно. Так що, думаю, всі справитесь. Як мені. Та. Фактично, типу, якщо я зайшов туди, я можу зробити то-то, я можу попасти туди. Якщо я попав туди, то я можу зробити оте, і після того, як я зробив це, я попаду сюди. Ну, типу, таке. Фактично, технічне завдання. Так, ну це... Фактично, ви орієнтуєтесь на щось типу LX. І, по-друге, орієнтуєтесь на свою фантазію. Але взагалі це часта штука на реальній роботі, що такої спеки нема. І вам треба буде, типу, вам... Треба самим набивати оцей скіл і розуміти, що за чим має відбуватися. Звичайно, коли ви не впевнені, маєте запитуватись когось, хто за це відповідає, але взагалі часто доводиться самому це вирішувати. Так що я вас вже готую до реального життя. Окей. По тому, що в нас є. Загалом я пофіксив багу, яка була минулого разу. Зразу покажу, в чому була бага. Так, чого воно не працювало. Все закрию. Перш за все, я не додав Entities Reducer Message сюди. Типу Messages. Відповідно, коли воно намагалося Entities Messages і пробувало щось там звітом витягнути, Messages було Undefined і була помилка Cannot Read Property of Undefined, на якій ми закінчили минулий раз. Це фактично оця була помилка, чому воно в кінці поламалося все. Тому треба, щоб ви також це додали. Ще я що зробив, це ось тут забрав, там де ми записуємо меседжі, які нам прийшли з API в Store. Ми тут робили конкатенацію, не треба робити, тут треба просто-напросто додавати, тому що тут fetch messages, а не пагінація. І отут ще одне таке важливе, реверс. Для чого цей реверс? Для того, щоб нам меседжі показувати знизу до гори. Відповідно, кожного разу, коли користувач буде заходити на сторінку з меседжами, він буде бачити останній меседж внизу. Ну, як ми всі привикли в якихось чатах, а не зверху. Тому треба робити реверс, тому що сервак повертає їх, типу, від останнього до... Ніби перший елемент — це останній елемент. Тобто, created add буде самий новіший. А останній елемент навпаки. Але ми їх рендеримо зверху донизу, відповідно так, у нас вийде так, що перший елемент, який ми рендеримо, це є самий останній меседж, типу, який був. А нам треба їх навпаки рендерити. Тому ми робимо реверс цього масиву, який нам приходить з сервера. І я додав ще трошки стилів, і зараз вам це все покажу, тільки згадаю користувача, якого я створив. Так, account user. Логін, так, тест email 1, давайте нам і залогінимося, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, логін. Є в нас фактично список наших цих, є в нас інбокс, так, інбокси є от один меседж, оце тестинг, це останній меседж, який в нас є, типу, last message в тому чаті, ми заходимо, і тут у нас рендериться всі меседжі, які є в цьому чаті. Вони фетчаться і відображаються. Фактично, ми те саме зробили, тільки поламали в кінці. Так. Тут стилі не ідеальні, так що я їх щойно просто на швидку руку
добавив. Так, по стилях я добавив просто-напросто наш. Так, давайте я 18, ок. А то трошки більше зроблю, щоб вам краще було. Добавив компонент message, який тупо рендерить меседж, його текст. І є деякі стилі, там, margin, давайте 4, 8 пікселів. Не 8, давайте 16 пікселів, щоб не так близько. Який тупо рендерить оцю штуку навколо меседжі. І, відповідно, коли ми додаємо, воно його додає сюди. І так. І ще нам треба зробити так, щоб очищався наш інпут, коли ми додали меседж, так, чат, контейнер, ми фетчимо меседж, send меседж, ми його надсилаємо і очищаємо інпут. Так, інбокс. Так, щось там у нас. Інпут очистився, меседж додався. Тільки в нас є проблема. Я надсилаю меседж, надсилаю кнопочку, і він появляється десь з затримкою, там зараз 300 мілісекунд. Подивимося, скільки насправді. Меседж відпрацьовує за 348 мілісекунд. Реквест. Відповідно, додається він десь за 400 приблизно мілісекунд. І це більш-менш. А що, якщо сервер відповість за 2 секунди? Що, якщо за 5 секунд відповість сервер? Так, нам треба зробити таку штуку, яка називається Optimistic Update. От про яку я вже говорив, що коли ви там в Інстаграмі лайк додаєте, він додається зразу. Але не, типу, сервер реквест нам відправляється. Відповідно, для того, щоб це зробити, тут там, де ми send message робимо, ми викликаємо send message operation, заходимо на нього. У нас є send message operation наш. І що ми будемо робити? Ми на старт фактично будемо вже додавати меседж в наш state. Ще до того, як в нас відпрацював реквест, а ми його вже додаємо, типу, в state, як ніби вже відправлений меседж. Як це робиться? Зазвичай просто-напросто пишеться якась утилітка, яка, типу, як creators, давайте її додаємо тут. Message creators js export const create message. Це буде функція, яка приймає текст і повертає нам об'єкт, схожий до нашого меседжа, який нам приходить з сервера. Відповідно, заходимо на нашу доку. До речі, тут доку ми оновили. Тепер нема деяких багів в доці, і можна прям тестити її прямо звідси. Тобто тут вписуєте токен, ось тут, і можете відправляти запити прямо з цього, з веб-версії. От, наприклад, у нас є так, latest, try it out, execute, і мені повернуло от список останніх продуктів. Дуже круто. Так, йдемо далі. Нам треба меседж. Так. Chats ні. Messages. Дивимося, що в нас там є. У нас є там такі поля: chat ID, owner ID, text, read, created ad і updated ad. Нам треба, значить, ID. Яка нам ID-шка? От яку нам ID-шку використати? Ну, типу, рандомно, але максимально рандомно. Максимально рандомно це UUID. UUID. Так, текст є. Created add new date get time. Будемо юзати таймштамп. Created add chat. Chat. ID. Давайте будемо сюди текст чат ID і owner ID
Тоже передамо. Чат ID. Ой, owner ID. Так, я ще не використовував вообще тут UID. Цікаво. Добре. Поки воно встановлюється. Воно вже встановилось. Ми використаємо це. Перш за все створимо наш меседж. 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 І передамо чат ID. Текст ID. Ні, просто текст. І owner ID. Це ID-шка нашого користувача. Хто знає, як дістати отут ID-шку нашого користувача? А як достукатись до store? Не будемо імпортувати store. Це неправильно. Ні, ну селектору треба прокинути state. А як дістати тут state? Хто дивився доку і DuckSang? Правильно. GetState. Так, у нас є viewer. Дивимося, де ми його зберігаємо. У нас є user viewer, а в user є ID-шка. Відповідно, ми можемо так і використати. Але ще краще, щоб в viewer було viewer selectors. Export const get user state state viewer user. Це додамо обов'язково в цей індекс. Додали. Selectors. Так, так, так. Блін. Ага. Клавіатура макбука. Selectors. Select. Так, де я туплю? А, operations. Так, viewer, selector, selectors. Ай, короче. Ось я вже туплю. Так, user. Viewer, viewer, журбинка не підтягнулася. У нас є user, owner ID буде, user ID. Супер. У нас є меседж, ми його на старт прокидаємо в наш action. Так. І в редюсері на старті, так, send message start, ми просто-напросто оцю логіку фактично, ні, до речі, нам треба його не просто прокинути, нам треба ще його... Owner. Зробимо так. Так. Нам його не треба, не просто треба прокинути, нам його треба ще додати в entities обов'язково. Так, ми його додали ще в entities. І тут він нам приходить так же само.
як в нас було в цьому, items, ми його додаємо. Так, додаємо, а це витягуємо звідси. Так, chat ID, result, у нас там нема chat ID. Так, chat ID. Result, все добре. Chat ID, додаємо наш елемент сюди. Тобто надсилаємо фактично меседж. І так. Логін. Так. А що в мене? А. Окей. Хей. І все зламалось. Cannot read property ID of null. Create message user ID. User null. Class. Ось ми погано імпортували. User select, get user state, state, viewer, user, app. Ну то не нормально. Inbox. State, state, viewer, user null. Error false. А. То я сам вже поламав. Так. Берем. Так. Йоу. І воно двічі додавалось. Тепер інша проблема. Ми його тепер двічі додаємо. Нам так чи інакше треба його додати, але нам не треба його додавати фактично більше в наш state. Тому ось тут, оцей result, ми, та взагалі, навіть ось цього, chat ID на success, нам, відповідно, не треба тепер його додавати, тому що ми це робимо на старті. Відповідно, оце ми просто-напросто можемо видалити. Так, видалити, кажу. І це ми можемо видалити. Але тоді інша проблема. Якщо ми оце видалимо, то в нас в серв, на цьому в Entity збережеться не та версія меседжу, що в нас була до того. Тобто, ми відсилаємо меседж, нам приходить сервера меседж, але ми собі записали то інший меседж, не такий, він хоч текст має той самий, але це не той самий меседж. Відповідно, він не прийшов нам з сервера, а в нас в Entities. Ну, те, що він Entity зберігається, це таке, хай собі валяється. Ось тут, в State, в Items, зберігається ID-шка зовсім іншого меседжа, не того, що нам треба. Відповідно, нам треба там ту ID-шку забрати, а нову додати. Та, такі костелі. Як це робиться? Фактично, в нас є оцей меседж. Ми додаємо, оце все вертаємо. Так, old message ID, message ID. І додаємо entities, result і так далі. А тут нам треба зробити просто-напросто, замість того, щоб напряму записувати, фактично. Зробимо, щоб нам було зручніше. Const items. Так. Зробимо так поки. І воно його пофіксить. Тепер нам сюди ще приходить old message ID. Це ID-шка нашого меседжа. Відповідно, перш за все, нам потрібно. Тут у нас точно вже є щось, тобто нам не треба цього робити. Нам треба взяти оці items, буде state items по цьому chat ID, ми витягуємо їх. Тоді ми фільтруємо цей масив на всі елементи, щоб не дорівнює old message ID. Фактично ми просто викидаємо old message ID, а потім додаємо до нього result.
Тобто додаємо нову ID-шку. Що не робить редірект? Хей. І, як бачите, залишився в нас меседж. Ну, фактично, для користувача нічого сильно не змінилося, але ми видали, от спочатку нас дивимося на цей стейт. Так, дивимося цей стейдж. У нас є messages, items, наш чат. Так, і отут ID-шки. Це неправильна ID-шка. Чому вона там є? От дивимося ще раз. Хей. Ще раз хей. А, це ми її додали. Messages. Items, наш чат, ми її додали. А на другий раз, коли ми ще раз зробили фактично по success, items, наш чат, 12.12. Відповідно, ми її забрали. Все, у нас прекрасно все. Окей, це фактично те, що нам треба було зробити з чатами зараз. Єдине, що нам залишилось, те, що ми не оновляємо. У нас тут в чаті є така штука, як last message. Давайте я цю одесеньку пофікшу. Максимальну ширину забрав. У нас є тут в чатах така штука, як last message. Відповідно, нам його треба також фактично фіксити. Що ми будемо робити? Коли ми фетчимо чат, наші чати, chat operations, у нас є оці чати. Ми тут кажемо, що от є чат, і це чат collection. Тобто ми його записуємо в entities ось в такому вигляді. Так, state, chats, items. Тут записуємо ID-шки, а в entities у нас є чат. А в чата є поле last message, і це є просто message. Відповідно, що ми маємо зробити? Ми маємо сказати, що last message це буде ID-шка кудись в entities, а кожен раз, коли ми надсилаємо або отримуємо меседж, ми маємо просто-напросто тут в чаті міняти ID-шку цього меседжа, на який ми ссилаємося. Ми можемо просто сюди меседж записувати, але для чого, як вони так чи інакше у нас зберігаються всі в entities, ну, в даному випадку тут не зберігається. Давайте це пофіксимо. Чат, ні, schemas. Schemas є чат. Це entity chats. Другим параметром ми можемо задати якісь його фактично параметри, які вложені штуки, які є. Відповідно, там є last message. І це буде message. А, до речі, ще там був один баг, який я згадав. Тут замість message, schema, entity я написав. Я просто скопіював, перейменував змінну в меседж, а тут було chats. Це також варто звернути увагу. Я думаю, ви коли будете повторювати за лекцію, на це звернете увагу. Так, тепер сюди ми заходимо. Бачимо, last message в нас нема, тому що в нас тепер в чаті так, entities, chats, last message. Це просто ID-шка меседжа. Ось вона. Відповідно, нам треба сказати, там де ми рендеримо наші чати, взагалі в чат selectors, віддалі зайти. В чат selectors, у нас тут є, ось тут витягуються фактично всі чати. Так, get chats, то without export. Ні, давайте так зробимо. Що таке? Як воно так копіює? GetChats with last message. GetChats. Сюди передамо. Далі нам треба взяти, витягнути наші фактично entities меседжів. GetUserEntities. О. Get messages, entities, entities messages. Тепер в нас сюди приходять
чати. Взагалі, хтось поняв, як працює цей реселект, ні? Ну, фактично, отут я маю цей селектор. Я сюди його можу прокинути аргумент. Відповідно, коли я його викличу, тобто, от викликаю я селектор, прокидаю стейт, і ще там якісь, можливо, пропси, що я заходжу, воно викличе оці функції кожні, потім прокине сюди. Але якщо я викликаю цей, то воно викличе цю функцію, яка викличе ці всі функції і так далі. Ну, тобто, фактично такою цепочкою працює. Так, у нас тут є наші чати, і кожному чаті нам, чату нам треба додати last message. Відповідно, items, map, item, і буде item last message, get chats, get chats, messages, тільки не messages, а get message entities, messages, item last, ой, item last message. Так, щось є десь. А. Так, не спрацювало. А, бо я його не викликав. Inbox, контейнер. Тут у нас буде getChats with last message. Box. Є в нас last message. Ура! Тепер кожного разу, коли я надсилаю меседж, нам треба заміняти просто цю ID-шку. Відповідно, на chats. Chats reducer. Нам треба тут реагувати на action нашого messages action. Там є messages send message, success. Давайте. Ні, не на success, на старт. І кожен раз, коли ми надсилаємо меседж, ми маємо зразу його туди поміняти, цю ID-шку для цього чату. Відповідно, так як Redux нам дозволяє реагувати в інших редюсерах на action інших редюсерів, то без проблем беремо просто messages actions send message start. Сюди нам приходить state action. Так, state action. І в нас тут items, правда. Так, недобре. Будемо робити це не тут. Будемо робити це в entities. Так. Так. If action suggests. Давайте це перепишемо на нормальний const handle, yeah, export default handle action. Handle action, yeah, const reducer. Ось так зробимо. І так, messages, actions. Messages. Так. Reducer. То нам не треба. Const new state reducer.
Так. State with entities. Зробимось так. У нас буде два редюсера фактично. Один редюсер буде просто-напросто нашим рутовим, і він буде додавати entities, а потім ми оцей state, який ми створили. Так. Let state state. Yeah. Тоді ми його заміняємо, якщо є там якийсь action payload і в payload є entities, ми його заміняємо на той, який вже додавлені entities, а потім ми будемо повертати результат виконання ось цього редюсера. А цей редюсер вже буде робити якраз всі наші операції, які нам треба. Ще раз повторю. У нас є оцей Entities Reducer, який, що він робить? Він просто-напросто дивиться, чи в Action Payload є поле Entities, і якщо воно є, то він записує Entities в Entities. Тобто оце, що в нас приходить в Action Entities, він його мерджить з Entities цього редюсера. І це добре, але нам ще треба реагувати на деякі екшени в цьому entity, щоб ми могли, наприклад, щось поміняти там в чаті і так далі. Відповідно, ми можемо це робити, змінювати entities, але тоді, тобто, коли ми там в якомусь одному екшені можемо поміняти це в entities, але воно може не працювати, тому в ідеалі краще це зробити прямо отут, в entities. Ми мерджимо ці entities, а потім ми вже працюємо з ними, якось їх модифікуємо, апдейтимо і так далі, в залежності від того, що нам треба. Тобто ми їх змерджили, а потім ми з ними працюємо ось тут, вже якось обновляємо так, як нам треба. Окей, може бути сложно, але я думаю, якщо ви будете це робити, ви поймете, на що це взагалі робиться зараз. У нас є оцей state, ми робимо так. Що ми робимо? Ми так, state. Далі в нас є чат. Chats. State chats. Далі в нас є конкретний чат, а в нас тут він буде приходити чат ID. Чат ID. State chats. Чат ID. Це всі entities. Тепер нам треба дойти до нашого меседжа. А тут є result. Result. Це буде наш ID-шка нашого меседжа, відповідно. Чат ID, всі елементи чата, значить result. І якщо це старт, то в нас ще нема цього об'єкта. Відповідно, чат ID, ні. Не так. Чат ID, тут, ні, таке так. Тут буде просто last message. Last message. І result. Я вже сам заплутався з тим редаксом, з тими мерджами. Ненавиджу редакс. Так, загалом, у нас є state, в state є chats, ми мерджимо ці chats. В кожному чаті є об'єкт ID-шка чата, ми потім його також мерджимо, а в чаті є поле last message і там є поле result. Ми фактично його замінюємо. Але крім того, нам треба ще не тільки на старт реагувати, а й на апдейт реагувати, тому що на старт у нас буде ID-шка формату UUID, а на success буде ID-шка, яка нам повернеться з сервера. Відповідно, нам все одно треба замінити ось тут. Відповідно, ми можемо, самий простіший спосіб, це result,
Зробити combine actions. Як воно там називається? Compose actions. Ой, не там. Combine actions. Combine actions. То плюс success. І по ідеї воно в нас має працювати. Handling object should be defined. Ой. Так, у нас reducer має сюди state, сюди action. State with entities state. Це добре має працювати. Defined. А, поняв. Наші акшени, initial state, reducer state є, action є, і не працює. Reducer handle actions, акшени, initial state. Actions, а не action. Так, у нас є наш чат. Йо. І нічого не працює. Класика. Так. Фіксим. І сюди. Entities. Messages, не messages, chats. Так, entities chat, наш чат додається якось неправильно. Так, entities reducer. Chat ID result. Start, success. Так. А. Ай, от. Там є поле payload, а в тому полі є наші потрібні штуки. Добре, все. Хей. Пофіксили. Ура. Добре. Ми це зробили. Якийсь меседж. І воно улітає. Ладно. Треба теж пофіксити. Як це пофіксити? Хто верстальщик? От, пишу я. Написав send, улетіло. Написав там, багато написав. Send, все більше полетіло. Ну, auto ось тут. Можна. Там, де ми рендеримо. Так, chat container, or flow, auto. Так. Ага. Height 100%. Не. Ненавиджу верстку. Ну та... Тоже не працює. А, я не там задав його. Так, мені треба... Так. Тут має бути висота. Height 100%. Добре. Ага.
А тут overflow auto. И там заброд. Ну, почти. Так, поки перше заберем, просто сюдесенько пофіксимо. Так, inbox, container, view, inbox, site, не, route, main, ой, main, height 100%. То добре. 100%. О, ауто. О. А чату нашому контейнер нашого чата. Чат контейнер, контейнер, main контейнер. Чат. Auto. Вже краще. Добре. Тепер давайте приступимо нарешті до найцікавішого. Сокети. Я знаю, що всі чекаєте на них. Так, треба згадати перш за все, з якого користувача я створив цей чат. Або просто-напросто зареєструвати нового. Так, тест email 1, тест email 2. Так, тільки мені треба реєстрацію. Регістр, body. То явно не регістр. То чат. Ладно, я поламав реєстрацію, регістр. Already used. Два. Супер. Що ми зробимо? Ми відкриємо анонімну вкладку. Копійнемо URL. Нам перейде на авторизацію. Тест. Email 2. Як там? Example.com. У нас є таке. Добре, ми створимо чат. Ми вроді це, наприклад, так, так, так. Black. Що ж воно все ламається постійно? Так. Ладно, зробимо, як завжди, створення продукт, постпродукт. Так. Логін. Логін. Створимо продукт, тест чат з одного користувача. Продукт хедер передамо. Це value, а, окей, body, description, просто тест. Є наш продукт, відповідно, тепер, по ідеї, він би тут мав бути. Є тест-чат, ми перейдемо на цей продукт, але пофіксимо роутер. Так. А що?
Одно не працює. Продукт. Ні? О, якось запрацювало. Створюємо чат. Hey, send message. У нас там, по ідеї, надіслався меседж. State messages. Так, chats. Create chat. Ні, items пусто. Ну таке. Зайдемо, коротше, в inbox. Inbox. Немає інбокса. Inbox. Box. Inbox. Нічого не створилось? А чого? Ладно. Так. У нас є. Теж чат. Чат і селер. Хей. Send. Network. Що там у нас? Чат. Чат створено. То добре. Inbox. Зараз inbox. Чат створено, але не створено. Зараз. Ей. Ні, не створено. Ми ж вроді написали створені чат. Продукт. А може й не написала? Так, контакт селер. А ні, це ось тут. А, create chat and send message. Navigate to chat. Create chat. Product. Of dispatch. Create chat. Create chat. Is props create chat. Product ID. ID. Is props. Chat operations. Create chat. У нас вроде є. Hey. Фу, я ж вроді поміняв. Не поміняв. Хей. Продукт, продукт. Create chat. Operations, create chat, ID. О, ура! Cannot read property title of undefined. О. Добре. У нас є чат. В іншого користувача він би також мав появитися. Якщо то того користувача, вроді того було. А. Так. Цю частину ми ще не тестили, походу. Chats. No chats. User. Email. 2. Айдішка. Ця.
Щас. Owner ID 275. Окей, попробуем еще раз. Так, application token. Сюда мы test chat headers. Токен ми додаємо там той, надсилаємо. Ой, продукт. Пост. Створюємо продукт, тест-чат. Відповідно, ось тут має бути ще один тест-чат. Є тест-чат. Надсилаємо тест, створився чат. Перегружаємо тут. Інбокс. Ура! Добре. У нас є чати між двома користувачами. Тут є чат і там є чат. Відповідно, давайте зробимо ось так. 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 У нас є два різних чати. І тепер нам треба, щоб вони спілкувалися один між одним. Саме цікавіше. Загалом все просто. У нас на сервері є endpoint для сокетів. І ми будемо використовувати таку штуку, як socket.io. Socket.io – це бібліотека, яка дозволяє вам дуже швидесенько і дуже просто підключити сокети до вашого клієнта. Якщо у вас на сервері є хоч якась реалізація сокетів, більшість сокетів на сервері, клієнти на сервері, підтримують socket.io на клієнті, тобто ви на клієнті використовуєте socket.io, а на сервері що хочете, і вони просто працюють між собою. Загалом, заходимо на get started. Перш за все, нам треба поставити його так. The web framework. Install express to neto. Integrating socket.io. То не то. Client API. Ми просто-напросто його перше ставимо. Socket.io client, вроді так і називається. Попробуємо. Yarn add socket.io client. Є таке? Є. Ми його поставили. Далі, що ми робимо? Створюємо новий не фолдер, новий клас socket API. Yes. Клас socket API. Класом це зробити трошки зручніше, зразу його. Це буде у нас singleton, тільки хто знає, що таке singleton? Одна людина? Серйозно? Так, всі приходите додому, заходите в Вікіпедію і пишете паттерни програмування, шаблони програмування. І читаєте про кожен. Так, щоб на пам'ять знали. Singleton – це такий шаблон проєктування. Програмування взагалі по-різному називають. Суть його в тому, що це клас, в якого є тільки один інстанс. Тобто, один єдиний інстанс цього класу. Фактично, коли ви пишете там const myObject і тут використовуєте, наприклад, якусь змінну, там test myMethod this test, тобто ви звертаєтесь до цієї змінної, це у вас вже є клас, фактично, так багато років і писали класи в JavaScript, використовували просто об'єкт і замикання на this. І ви ж не створюєте цей клас, ви зразу ним користуєтесь. Фактично, оце і є ж якесь подобіє Singletona. У вас є оцей типу як клас, і ви тільки його і використовуєте. В класичному прикладі, як би воно мало працювати,
коли ви написали якийсь клас, потім const instance new socket class, socket API. А, що таке? API. Ви створили інстанція. Створили інстанс, і ви маєте зробити так, щоб статичною. Фактично статичною зміною цього вашого класу був ваш інстанс того класу. Відповідно, коли ви його імпортуєте як просто socket API. І використовуєте напряму інстанс. І вже використовуєте всі методи цього класу. Ми так робити не будемо. Ми зазвичай просто-напросто робимо клас. І все, що робимо, це експортуємо з того модуля інстанс того класу. New Socket API. Відповідно, ось тут виконується створення нового інстанса і експортується зразу. Відповідно, нам не треба використовувати, писати socket, API, instance і тоді його використовувати, тому що таких класів, а ми їх називаємо сервіси, буде вас багато. Сервіс – це фактично якийсь клас, який інкапсулює в собі якусь конкретну логіку по взаємодію з чимось. Наприклад, сервіс навігації. Він знає, де знаходиться history, і там в нього є якісь методи, наприклад, navigate to chat, ви передаєте chat ID, і він сам знає, де взяти роут для того чату і так далі. Таких сервісів може бути дуже-дуже багато. Це один з прикладів, наприклад, сервіс модалки, сервіс notification, сервіс якихось алертів, які з'являються збоку там і так далі. Можна придумати багато чого. Вони просто-напросто в собі об'єднують якусь логіку, яку ви б описували вас в ось тут, в хендлерах, щоб оця логіка, яку можна реюзати, відповідно, ось тут в хендлері, якщо ерор, наприклад, у нас ось тут ерор, ми трайкетч зробили, якщо ерор, нам треба показати якийсь алерт наш кастомний, красивий, типу, якусь штуку, яка покаже, що от сталася помилка, там і кнопочка retry. Відповідно, ви можете це загорнути в сервіс, який буде взаємодіяти якось з чимось там, наприклад, диспатчити якийсь екшен і так далі, який буде показувати це модальне вікно з помилкою і кнопочкою retry, тому що ви можете використовувати цей сервіс в багатьох-багатьох місцях вашої апці. Так, фактично, у нас є socket API, є init метод, в ньому ми будемо ініціалізувати наш socket і прокидати токен. Як він ініціалізується? Перш за все, імпортується const io, не const, import socket from socket io client socket. This socket, socket, create вроде. Зараз подивимося. Так. Айо. А, просто socket. Сюди ми прокидаємо URL, куди нам звертатися. В нашому випадку це буде API і messages. Вроді. Ні. Нам треба сюди буде просто socket slash, а то буде room. А ось тут ми можемо передати options, і в options нам треба передати токен. Так. Use. Ось це. Query token. Query token. Передаємо наш токен. Так, this socket. І handle messages, метод, handler, який буде this socket on messages, message вроді, і handler.
Вроді так, якщо не помиляюся, IP. Ну, попробуємо. Загалом, у нас є оцей socket API. Ми його, звичайно, імпортуємо, експортуємо. Import socket API from socket API. І експорт робимо. І ми його ініціалізуємо там, де ми ініціалізуємо нашу апку. А ми ініціалізуємо в app. Так, App Operations ось тут. У нас є init. І так, давайте зробимо ось тут. У нас є init, out init. Init, якщо є токен, то ми робимо socket API. Init токен. Так, дивимося network. Response. You need to enable JS. Куди воно звертається? Localhost, socket IO, token, get, response. Ясно. Воно звертається не туди, де нам треба. Socket API. Socket. Робимо таку. Так, чого не звертається на localhost 3000? Так, фіксимо. IO, socket, localhost. Треба без цього. А. У нас вчення. Такое. Socket. IO. Токен. Прокси. Create proxy use API. Прокси. Use socket IO. Попробуем. Не? Socket IO proxy. О, я не один такий. Ага.
Це проксі в Create React App, такий костиль, чесно. Колись ніколи ним не користувався. Думав, зараз буде просто, і то вони все поламали. Так, socket.io. Host socket.io. Socket. Ну. Localhost. О. О. Працює. Супер. Супер. Так. API, socket, API init. У нас є оцей init фактично. Що ми маємо зробити? Це app operations. Ось тут підписатися на наші сокети. І далі додати export function subscribe for two sockets. Return function dispatch. Так. І що ми маємо зробити? Це взяти наше Socket API. Handle messages. І тут буде в нас dispatch. Не так. Message. Dispatch. Just. Messages operations, і нам треба написати handle message real time. Назовемо його так. Message. Так. Танк. Тут дивися мої сніпети. Я забув, як він називається. Ні, забагато. Так. Subscribe to sockets. Ні, не subscribe to sockets, а handle message real time. Так, цього нам всього не треба. Зараз що нам треба, то консоль ложити наш меседж. Так. Інбокс. У нас є чат. Так, да, це зробимо трошки менше. Тест. Сюди він додався. Тест. Сюди він додався. Але нашого меседжа нема.
є наших два теста. Ми ще раз спробуємо. Тест. Так, дивимося наш сокет. Сокет API. Message. Попробуємо messages. Далі. Так. Тест. Так, досі не працює. HTTP localhost, токен ми є, відповідно, не то. Відповідно, у нас би мало щось відбуватися. Дивимося в наш network, WebSocket, message. То явно не то. Так. Тут щось приходить, непонятно що. А йо, говорив, не треба, юз, не треба, то не треба, парсерів не треба. On connect. Давайте подивимося, чи воно коннектиться. This socket on connect. Lock socket. Connect відбувається. Events. Так. Network. Так, это... То не то. С Тернопіль. Так, routes. Chats, create message, socket, send message to, та не таке message.
Дивно. А де коннектор? А. Сорі. Мені проксі все поламало. Добре. Гендлер взагалі не спрацював. Супер. Так. Subscribe to sockets, handle messages, message dispatch, time, message, socket, API, у нас є цей, socket on message, message. Interconnect. Ладно, зробимо так. Code source. Okay. Sockets. Попробуем таке.
Токен, сокет, сокет он месседж, хендлер, сокет он ивент. Айо, айо. І в нас все одно нічого не відбувається. О! Отключилось. Здрасте. Окей, все. Мої помилки. Тут воно не працює з проксі, я так поняв. Або працює, або якось непонятно як. Хто поняв як, буду вдячний, якщо ви скажете як. Бо тут є на socket IO. Коротше, ладно, socket IO воно там бере, певно, додає socket IO до, не то, socket IP. Воно додає socket IO, певно, до цього endpoint, то не той socket. Socket API. Сюди socket IO додаю, видно. Якось так воно працює. Загалом, все, що ми зробимо зараз, швидесенько це допілимо. У нас є handler. Наш handler message operation. Тут приходить наш message. Давайте це перегрузимо. З цього будемо слати меседжі. Сюди приходить меседж. Це JSON, який має ось такий вигляд, в нього є поле type, і це фактично типу, тип операції, яка здійснюється сервером, а в даному випадку add. Тому ми перш за все будемо його JSON parse робити в нашому socket API. Так, message handler. On parse message. Будемо його парсити, щоб зручно з ним було працювати. Тепер тут ми будемо реагувати на різні його типи. Давайте його event. Event type. Add. Коли ми додаємо, будемо діспачити action, який буде додавати наш message в наш цей. Add message до наших всіх меседжів. Відповідно, давайте ми це скопіюємо. Send message. Будемо add message. Так, add message. Нам оцього всього не треба. Нам треба і цього не треба, і цього не треба. Сюди в нас приходить наш меседж. А в меседжі вже фактично є все, що нам треба. В нашому випадку нам треба було chat ID, а в меседжі є chat ID. Chat ID буде message chat ID. І те, що нормалізовується з меседжа. Відповідно, add message. Так. GetState нас не треба.
Так, dispatch add message, event message. Перегружаем цей add message imported from add message. Зробимо ось так. Відповідно, у нас є ось цей чат. Ми тут робимо тест. Ні, один. А тут нічого не відбувається, тому що там певний якийсь ерор. Чи ще щось типу того. Log message. Що, як бачите, отут оновляється. Три. А ні, додається. Ура! Так. Треба перегрузити тест. Окей. А тут воно не працює, тому що туди двічі додається. То в цю сторону працює. Чат ID там той самий. Меседж ID той самий. Чат ID є. Меседж. Send message. Reducer. Send message. Чат ID. Concat result. Йо. Тест. Мені здається, то баг на сервері. Тест. Двічі додалось. І сюди. Один. Шість, сім. Що то на сервері не то? Ну, загалом воно працює. То хоч щось добре. Чесно, проксі в Create React App це просто якесь, не знаю, нечиста сила, зло, як хочете називайте. Я на цей раз думав, що з ними буде простіше, швидше. Я, як завжди, помилився. Тому що Create React App — це штука, яка годиться для демки, а не для серйозного проєкту. Ну, серйозно, типу, ніколи його не беру, коли треба проєкт. Дуже вам раджу взяти, розібратися з тим, як написати своє власне проксі і запускати Create React App через власне проксі. Там десь є туторіал про таке, ну, типу, не прямо як ми оце робимо, через оце сетап проксі, а можна, типу, через свій маленький експрес-сервер написати, який буде проксувати всі запити до API-шки. Це буде набагато простіше і легше, і не буде оцих
тупих вгадувань про те, як воно має працювати з тою проксою. Це одне. Друге, багу на сервері ми пофіксимо завтра, тому до того часу, як ви приступите до того, щоб виконувати це завдання, бага буде пофікшена. Бо, видно, сервер шле двічі, ну, типу, не тій людині шле. Просто. Ось тут воно додається, а при тому двічі додається, бо воно надсилається і цій людині теж, по ідеї, хоча не мало би. А сюди я надсилаю два. Два надсилається двічі. Тобто я його додаю, і плюс воно мені знову приходить з сервера, а сюди воно не приходить. Відповідно, на сервері просто-напросто не тому відправляється користувачові. Загалом це все. Я дуже сильно сподіваюся, що мої затупи вам не відбили бажання працювати з сокетами. Маєте 2 тижні, щоб доробити все. Я завтра вже скидаю requirements по готові апці. Що встигнете доробити, то встигнете, звісно. То більше встигне, то буде краще, самі розумієте. Але якщо і будуть якісь питання, будуть якісь незрозумілі речі і так далі, пишете в чатику, тегайте обов'язково мене, бо я можу не побачити банально. І я відповім на будь-які питання щодо UX-у, UI-ю і так далі. Також дизайни, які залишились, будуть додані завтра, десь після обіду мають вже бути. Тобто ви будете мати з чим працювати. Здаєте завдання, ну, маєте 2 тижні, починаючи від сьогодні, відповідно, в четвер через 2 тижні до 12-ї ночі всі відправляєте завдання, і ми його перевіряємо. Якісь питання? Так. Ну, взагалі, в ідеалі так. Якщо на це хватить часу, то можете відображати. Якщо, типу, буде на цей час. Типу, було би добре, звичайно. Ще питання? Так? А от, як парням, то повідомо, як це реалізувати? Взагалі, там вони зразу, по ідеї, позначаються як прочитані. Ми це реалізуємо на сервері, і фактично, як це реалізувати, ну, якщо буде реалізовано на сервері, я скажу, коли воно буде реалізовано, якщо буде реалізовано взагалі, можете поки просто забити, а так, то просто-напросто, коли ви заходите на чат, якийсь конкретний, от, заходжу я на цей чат, мені щось не фетчиться його меседжі, хоча мали би, заходжу я на цей чат, і приходять мені якісь меседжі, і там буде endpoint, який буде там mark as read, і ви передаєте масив ID-шок меседжів, які ви хочете позначити як прочитані. І просто-напросто сервер відповідає вам, і ви в кожному меседжі в себе позначаєте його як прочитаний. Тобто міняєте там поле read з false на true. А відповідно, каунти, там ще на дизайнах взагалі була така штука, ось така. Можете на неї забити. Це функціонал може бути реалізований на сервері, але не скажу коли. Важкі там, наприклад, питання вже, ну, там, і не встигнути, то можна вже просто вже до фінішної прямої вже робити завдання. Так, так, так. Ви робите завдання до фінішної прямої, відповідно, скоріше за того, що ви будете, хто не виконав, не встиг ще зробити всі домашки, будете так чи інакше йти якось по черзі, то можете, якщо буде можливість, просто закидайте зразу домашки, бо ми будемо ще переглядати так по цьому, по кусках. До речі, завтра я всім відпишу нарешті відгуки на домашки. Завтра сяду і всім напишу то. То пройдусь по кожній вашій домашці і згенерую якийсь там загальний відгук по всьому, по тому, що я бачу у вас, які є проблеми, які неточності і так далі, щоб ви, коли приступите до виконання фінального завдання, могли зразу це все пофіксити. Домашки — це просто кидати код зі того, а все решту прогрес пушити в кроку. Ну, фактично так. Ви
Закидайте код, я подивлюся код, бо а те, що ви вже там маєте, пуште на Хероку десь, типу. До речі, дуже важливо, всі, хто хоче, щоб його завдання фінальне переглянули, будь ласка, задеплойте на Хероку. Бо сам я цим займатися не буду. Це б'є в мене дуже багато часу. Минулі курси були люди, які просто забили, відповідно, на них теж забили. Бо я якось потратив 2 години просто, щоб запустити той кастомний якийсь непонятний сервер і задеплоїти домашку, і то в результаті вона просто не запустилася. Так що, ще також важливо, перевіряйте, чи у вас взагалі щось працює. Це дуже, дуже важливо, коли ви робите деплой мастер. Ще питання? Так. Ні, можна використовувати цей, хочете свій, хочете ні. Так. Хтось, до речі, пробує його розгортати? Ні. Ні. Там не важко. Ну так, да, звичайно, це добре. Загалом в вівторок чекаю, хто хоче на React Native. Це буде оглядова лекція. Поговоримо про те, що таке React Native, чому він відрізняється, як взагалі відрізняється від React звичайного, коли він появився, і взагалі, що ми будемо робити впродовж тих лекцій на React Native, які в нас є. Так що приходьте, буде цікаво. Так що це все, до вівторка.